опиняються у пастці. Через відключення електроенергії на Прикарпатті щодня фіксують по півсотні випадків застрягань у ліфтах. Минулого тижня рятувальники 5 разів виїжджали, щоб надати людям допомогу. Працівники ДСНС виїжджають, коли ліфтова служба має дуже багато викликів та рятувальники надають допомогу, якщо є люди похилого віку, діти, тобто в пріоритеті, якщо в ліфті застряли малолітні діти чи особи старшого віку. На місці події для відкривання дверей рятувальники використовують спеціальний ліфтовий ключ. Також стараються, якщо бачать, що в людини починається паніка, надати допомогу психологічну людям, які застряли в ліфті. Задля власної безпеки рятувальники просять людей не користуватись ліфтами без потреби. Крім того, нагадують правила поведінки у момент, коли ліфт раптово зупинився. Заспокоїтися, постаратися зрозуміти, що не варто панікувати, не натискати на всі кнопки поспіль, не стрибати в ліфті, не намагатися відчинити двері кабіни самостійно. Скористатися кнопкою виклику диспетчера чи зателефонувати до аварійно-ліфтової служби. Якщо при собі немає телефону або відсутній мобільний зв'язок, намагайтесь покликати на допомогу інших мешканців будинку, аби вони викликали вже відповідну службу. Рекомендуємо на випадок аварійної зупинки ліфта передбачити в ліфті тривожну валізу, в яку поставити ліхтарик, продукти харчування, що не псуються, а також воду та аптечку. І навіть якщо у будинку є світло, намагайтесь користуватись сходами, щоб у разі аварійного вимкнення електроенергії не опинитись у пастці. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».